Клас плазуни або рептилії. Плазунів відомо близько 8 тисяч видів, в Україні 21 вид, які поширені по всіх континентах, окрім Антарктиди. Наука, яка вивчає плазунів, називається герпетологія – наука, яка вивчає плазунів. Більшість видів веде наземний спосіб життя, але деякі з них перейшли до існування у прісних водоймах і навіть морях, такі як крокодили, морські змії та черепахи. Зовнішня будова. Тіло рептилії має двобічну симетрію. Є дві пари кінцівок, які можуть редукуватися. Тіло розділене на голову, тулуб і кінцівки, хвіст. Чітко виражена шия. У черепах розвинений зовнішній скелет – панцир. Покриви тіла. Шкіра суха, складається з багатошарового епітелію і дерми. Залози відсутні. За допомогою епітелію утворюються рогові луски, щитки, пластинки, які вкривають шкіру. Шкіра вкрита роговою лускою або щитками. У багатьох представників розвинутий зовнішній шкірний скелет, утворений кістковою лускою. Шкірних залоз немає або їх небагато. До скелету плазунів входить череп, хребет, скелет кінцівок. У хребті виділяють
Шийний, грудний, поперековий, крижовий і хвостовий відділи. Формується справжня грудна клітка. Відсутня вона у змій, яка складається із грудних хребців, ребер і грудини. Скелет кінцівок складається із скелета вільних кінцівок, скелета їх поясів і має таку ж будову, як у земноводних. Розглянемо пересування рептилій. Плазуни переважно хижаки. Травний тракт складається з ротової порожнини, стравоходу, шлунку, кишечнику, які відокремлюються в клоаку. На дні ротової порожнини розміщується язик. Зуби є у більшості рептилій. У черепах і крокодилів є кісткове піднебіння, яке обмежує ротову порожнину від носоглоткових ходів. Шлунок добре виражений. У кишечнику виділяють тонку, товсту і пряму кишки. На межі між тонкою та товстою кишкою розміщується сліпа кишка. До травних залоз рептилій належать слівні залози, печінка, яка має жовчний міхур, та підшлункова залоза. Органом дихання плазунів є легені. Форму легень, як і в амфібій, мішкоподібні, але внутрішня порожнина значно менша. Від стінок легень відокремлюють складна стінка перегородок, яка розділяє її порожнину на велику кількість пор. Крім легенів, є органи дихання, які належать гортань, трахея та бронхи. Серце більшості рептилій трикамерне, складається з двох передсердь і одного шлуночка. Є два кола кровообігу – мале, постачає кров у легені для газообміну, і велике. У шлуночку є неповна перегородка. У крокодилів ця перегородка повна. Є дві дуги аорти – права і ліва. Видільна система представлена тазовими нирками, сечоводами та сечовим міхуром. У деяких видів крокодилів та змій сечовий міхур не розвинений. Розглянемо нервову систему плазунів, яка складається з центральної нервової системи головного мозку та спинного мозку, який тонкий, має потовщення, та периферійної нервової системи, яка складається з 12 пар черепно-мозкових нервів та спинно-мозкових нервів, які змішані. Головний мозок плазунів складається з переднього мозку, чуттєвих доль, зорові долі середнього мозку, зоровий нерв, мозочок, довгастий мозок. У плазунів вже з'являється сіра речовина. Органи чуття. На передньому кінці тіла знаходяться ніздрі, очі мають три повіки, орган слуху, орган дотику, кінчик роздвоєного язика. Очі рептилій здатні до акомодації. Акомодація – це пристосування ока до чіткого бачення предметів, що розміщені на різній відстані від нього. Деякі змії мають якобсівий орган – специфічний орган чуття плазунів, що визначає смак. Змія куштує все, що її оточує, навіть повітря, а раптом трапиться щось їстівне.
У гримучих змій є заглиблення, здатне сприймати зміни температури від 0,02 градусів Цельсія на відстанях до 15 сантиметрів. У темряві цей орган допомагає тварині знаходити теплокровну здобич. У ящірок спостерігається явище самокаліцтва – автотомія, тобто саморізання. Самокалічення – це захисна реакція, в основі якої лежить рефлекторний процес. Плазуни – роздільностатеві тварини. Є сім'яники та яєчники. Запліднення внутрішнє, як правило, розвиток зародка відбувається у яйці. Яйця рептилій великі, вкриті міцною волокнистою оболонкою, яка захищає яйця від механічних пошкоджень і висихання. У черепах і крокодилів у яйці є також білкова оболонка. Сезонні періоди – це зимівля, розмноження, літня активність. Сезонними явищами у житті плазунів, які живуть в умовах середнього клімату, є зимівля, зимове сцепеніння, період розмноження та літня активність. Під час зимівлі відбувається різке зниження активності та рівня обміну речовин плазунів під впливом зниження температури навколишнього середовища у зимовий сезон. Домашнє завдання – опрацювати параграф 19. Дякую, що дивились мій канал. До побачення!